Інтенсивний сніг випав не тільки в горах, але й в містах Закарпаття, зокрема в Ужгороді. Шар снігу лише за півдня досяг 10 сантиметрів. Чи впоралися з ним комунальні служби, ми вирішили дізнатися у самих ужгородців, а також побачити все це на власні очі. Пані Олена відчула на собі всі принади зимової хуртовини. За декілька хвилин до нашого спілкування літня жінка впала на автобусній зупинці. Лише добрі люди допомогли піднятись на ноги. На щастя, обійшлось без травм. Розповідає, через слизькі тротуари це вже не перший випадок. Тут біжала на автобус, став отак. Схозилася, так тут таке ховське, хоч би тут посипали немножко, то взагалі. Я не знаю, ніхто ні за чим не смотрить, абсолютно. Такої думки і інші ужгородці. Перехожі скаржаться на неприбрані тротуари та дороги. А головне – неякісно підсипані сіллю або ж піском. Ні, нігде не бачила ні одної машини. А сімерка їхала туди до кардіоцентру, то, мабуть, зараз. Тому що там же возле на Карятовича взагалі машин повно. Проїхати невозможно. А пройти вже кілька разів думала, що... Извините, приземлюсь. Ноль. Одно слово ноль. Все. Чуть не упала. Не чистить. Дуже сяховсько, не чистить, нічого не чистить. Не можна пройти. Доказ того, що тротуари слизькі, переповнений людьми коридор травматологічного пункту Ужгородської міської лікарні. Через великий потік травмованих черговий лікар навіть не зміг виділити кілька хвилин, аби поспілкуватись із журналістами. Дізнались про статистику. За три дні нового року в Ужгороді офіційно більше 140 травмованих. Догляд за тротуарами і автомобільними дорогами покладений на спеціальні комунальні служби, з якими Ужгородська міська рада підписала відповідний договір. Однак не слід забувати й про приватні заклади, кажуть правозахисники. Якщо ж сніг не прибирають, є муніципальна поліція, яка повинна слідкувати за цим та штрафувати порушників. Що, відповідно, немає питань щодо очищення, тобто вони суб'єкти господарювання, чи державні, чи юридичні, чи практично не отримують. В такому випадку вона передбачена адмінвідповідальність, 152 стаття Кодексу про адмінправопорушення з накладенням штрафу від 20 до 80 неоподаткованих мінімумів доходів. Це до 1360 гривень. Накладають відповідні служби Ужгородської міської ради, так звана муніципальна поліція або інспекція. Тож, якщо ви стали жертвою неприбраного від снігу тротуару, правозахисники закликають не відкидати цих фактів осторонь. Аби відшкодувати моральні та матеріальні збитки від травм, потрібно негайно викликати швидку та поліцію, знайти двох та більше свідків, протокольно засвідчити факт падіння, після чого із виписаною історією травми звертатись до повноваженого органу, який закріплений за прибиранням цієї ділянки тротуару або ж автомобільної дороги.